Вони забезпечують дотримання закону, працюють із рутинними і з резонансними справами, до яких прикута увага суспільства. Та судді, адвокати, прокурори та інші професіонали з серйозними посадами і такими ж завданнями поза роботою – просто люди зі своїми захопленнями та інтересами. Нормальні, комунікабельні, як і всі інші люди. Спілкуються, проводять час. Олександр зізнається, обрав собі таку професію саме через жагу до спілкування. Працюю з кадрами судді. Працюю досить давно, вже з 2008 року. Завжди хотів працювати з людьми і освіту отримував відповідну юридичну і освіту державне управління. Тобто мій профіль, моя спеціалізація. Як і будь-яка інша робота працівників суду не може обійтися без позаштатних ситуацій. Інколи на межі такі випадки западають у пам'ять надовго. Оголосили людину померлою, да? І через 2 неділі він прийшов свідоцтво і каже, а що мені з цим робити? Я живий. Ну, звісно, ми скасовуємо це рішення. Подобається робота з людьми. Знаєте, кожна людина – це як ото окрема сім'я. У кожного своя історія. З нагоди професійного свята представники судових установ Кривого Рогу отримували привітання в мерії. Я дуже вдячний вам від всієї Криворізької громади за вашу роботу, за те, що ви обрали такий фах, важкий фах, невідомо кому важче, той, хто фізичною роботою займається, або вас, котрі готують справи, котрі працюють над тим, щоб закон, верховенство права завжди було в нашому місті. Приємний бонус з нагоди свята, грамоти та нагороди професіоналам органів системи правосуддя. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.